Мене звати Пушинка. Нещодавно я читала дуже цікаву книгу. І в ній було написано, що скоро День Святого Миколая. Я вирішила підготуватись. Сама прикрасила ялиночко. Ці кульки справді додають святкового настрою. Зробила подарунки для своєї господарки. Друга пінка. Зі святом, велика пухнаста мишо. Собі подарунок теж зробила. Йой, а що ж я можу подарувати вам? Це відео звернення для вас, наші воїни. Нехай Святий Миколай принесе якнайбільше тепла. Зігріє нам ваші великі серця. Нехай у його мішку знайдеться багато миру і щастя для нашої неньки України. І нехай усі ваші найзабутніші мрії здійсняться. Хай у вашому житті трапляється якнайбільше чудес. І навколо сяєтиме лише проміння добра. Небо чистого над головою. Любов і затишку в ваших оселях. Незважаючи на все, ми разом. Слава Україні!